скажіть, а скільки у вас пар джинсів в гардеробі? Десь три. А у вас? Чотири. Вистачає? Да. А вони чим відрізняються, чи всі сині? Всі сині, ну, тона різні. Ну, да, тих само. Ну, там тонші, ширші, ну, отут. А які зараз самі модні джинси? Ну, зужені, мабуть. Ну, одна. І все? Да. Вистачає? А скільки мені треба? Я не знаю. На зиму і на літо все. Одна пара. Ну, ладно, дві. Одні на мені. Пар джинсів? Та я не рахую. Одні. Одні. Ось несу. Одні. І ось уже другі. Це не джинси, це штани. Ага. Класичні. Так. Але джинси завжди з собою. Джинси я тільки купив вчора. А скільки у вас пар джинсів в гардеробі? Жодної. А чому так? Я ношу такий покрой. Так. А чим джинси вам не вгодили? Не подобається мені чогось джинси, не подобається. Колись носив молодиця, зараз не подобається. Такі зручніші. Не знаю. Напевно, 10. Може навіть і більше. Ого, і ну, а чим вони чимось відрізняються? Ну, напевно, кольором. Колір джинсів, які ви вдягаєте, він якось співвідноситься з вашим настроєм сьогодні, наприклад, можливо? Ні, напевно, з гардеробом. З погодою. Ну, або з погодою, так. А скільки потрібно пар джинсів дівчині, аби відчувати себе ну, забезпеченою в джинсовому плані? Ну, напевно, ми не задумувалися над цим питанням. Мені здається, неважлива кількість. Да. Може бути одні, але такі, що дівчина себе почуває в них кожен раз комфортно. Які зараз джинси такі самі в тренді? Ну, напевно, мам джинс або бойфренди. Одні. І вистачає? Діло в тому, що я в основному в штанах хожу, ну, в класичних. Вот. А коли ви в яких випадках джинси використовуєте? Вот хожу по городу. Це просто так хожу. Все, вони у вас все сезонні? Так получилось, да. 6. Ого. А вони якось відрізняються по кольорам? Ні, всі чорні. Всі чорні. Вот, як ці. Ви прямо як Стів Джобс, у вас власний стиль? Наверное, мені подобається чорний цвіт.